Дуже хороший сусід, дуже веселий, дуже любив дітей, дуже любив життя, як то кажуть, з моїми дітьми. Він постійно в дружніх відносинах. Так, про померлого військовослужбовця Максима Зіменка розповідає його сусід Іван Ящук. Чоловік прийшов провести в останню путь захисника України, який помер, захищаючи її територіальну цілісність від російських окупантів. Іван Ящук каже, Максимові було 33 роки. Дитина була ізумительно, надзвичайно хороша. Навчався він, вчився на кухара, мріяв бути кухаром. Потім доля попала так, що він їздив в Польщу, до Польщі їздив. Коли почалась війна, він, як всі мужики, пішов служити, захищати свою країну. Іван Ящук розповідає, у захисника України залишилися мама та молодший брат, який теж обороняє рідну землю від повномасштабного нападу Росії. Теж служить, теж був там на сході, це зараз приїхав. Лікується, і так сталося, що довелося йому якось хоронити рідного старшого брата. Максим Зіменко був родом із мікрорайону Хмельницького Книжківці. Із померлим військовим прийшли попрощатися, зокрема, близькі, побратими та друзі. Власної сім'ї військовий ще не мав, каже Іван Ящук. На жаль, так склалося, що він не одружився. Якось і мріяв про це, і вже навіть наші дівчата, сусіди, подруги його, там, скажімо, і моя дочка в тому числі, казали, що давай оце приїдеш, ми тебе одружимо обов'язково. І, на жаль, так сталося, що каравай прийшлось, як то кажуть, на похорон замовляти. Друг сім'ї померлого захисника Сергій Бакун розповідає, також прийшов провести в останню путь померлого та віддати честь. Каже, яким був захисник Максим Зіменко. Максим був дуже порядочний хлопець, він відповідальний. На таких, як він, трималися практично, мабуть, наша ЗСУ. Ми сьогодні прийшли віддати честь, і всі люди, які приходять, вони розуміють, що це діти війни, це ті, які нам сьогодні роблять спокій отут. Поховали померлого захисника України Максима Зіменка на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.